Я хочу зараз ще висловити
висловив ти подяку оцим людям, то особливо подбали про оновлення і реставрацію цього храму. Це Єлена, Тамара, Яков, Василій, Раїса, Єкатерина, Терафіма, Прасковія, Анна, Антон і Бога. Хочу вам сказати, дорогі брати і сестри, що ті люди, кожен приймають участь по будові відновлені храмі, вони створюють собі не наче пам'ятник безсмертя. Тому що за кожною літургією, за кожною службою Божією священник молиться за тих, хто будував храм, за тих, хто оновлював храм. Ці люди, вони на віка записані в книгу, книгу церкви. І пройде сотня років, більше в цьому храмі буде завжди молитва за тих, хто дбав і оновлював цей храм. Ваша могила заросте на кладовищі. Забудуть до неї дорогу ваші, як кажуть, нещасні. А в церкві вас завжди будуть пам'ятати. Отже, блаженний ти, хто дбає про оновлення храма, хто дбає про його реставрацію. Я всім сьогодні вам приношу свій земний поклін за те, що ви оновлювати будете цей храм. І нехай ваші імена будуть записані в книзі життя у нашого Господа Ісуса Христа. Христос нас недостойних, грешних, рабов Божих, в частности, меня как настоятеля, поминали и клир церковный, поминали трудающихся, поющих, поминали бедствующих, нищих, также, которых сейчас сильно много.